Близько 11 тисяч людей пролікували за минулий рік у Сумському обласному онкодиспансері. У тому числі зробили 4,5 тисячі операцій. Про це сьогодні у Всесвітній день боротьби з раком розповів головний лікар закладу Володимир Шевченко. Скільки жителів Сумщини зараз мають статус онкопацієнта і які можливості лікування є в обласному диспансері, дізнавалась Анна Книж. Олена приїхала з Білопілля купити квитки в театр, хоче сходити на виставу і на концерт. Так відволікається від тривожних думок. За тиждень у жінки КТ-обстеження, що покаже, як спрацювала обрана схема лікування – операція і 7 курсів хіміотерапії. У липні минулого року Олена звернулася до лікаря зі скаргами на дискомфорт у шлунку. Після гастроскопії запідозрили рак, потім лабораторно підтвердили. Це був такий шок, тому що я знала про ці діагнози, але ніколи не думала, що це трапиться зі мною. Але все ж тоді, зібравши все ми думки докучі, то вирішила, що все треба діагностувати точніше, що треба пройти ряд значних лікувань і все, і йти далі, тому що життя продовжується, треба все рівно жити. Коли я проходжу курс хіміотерапії, то це було безкоштовно, але я докупляла свої собі препарати, ті, що стимулюють інші органи, підтримують їх. Ну, а загалом, коли йде розмова про життя, то про кошти ніхто не думає. Собирали з миру понитки. Новина про діагноз – стрес і для хворого, і для його оточення, говорить психолог Дар'я Черенщикова. У таких випадках варто звернутися за підтримкою до спеціаліста. У близьких виникає природнє бажання надати підтримку, але треба враховувати готовність хворого її отримати. Якщо людина хоче про це говорити, варто відгукуватися. Тобто у нас дуже часто буває така, знаєте, реакція замовчування, такої ніяковості, коли ми не знаємо навіть, що сказати. Але коли ми здатні не замовчувати, а здатні про це говорити, то перш за все, напевне, що можливо звернути увагу на відчуття і емоції, і почуття тієї людини, яка захворіла. Тобто в жодному разі не можна казати нічого страшного, все минеться, все обійдеться. Ми таким чином заперечуємо сам факт хвороби і заперечуємо почуття людини і переживання. Можливо запитувати, якої саме підтримки людина хоче. І в цей момент ми і не залишаємо людину, і в той же самий час даємо зрозуміти, що як тільки ти попросиш або звернешся за допомогою, я відгукнуся. Такий шлях, як Олена, в області зараз проходять близько 37 тисяч людей. Жінки найчастіше мають ураження молочних залоз, шийки матки, чоловіки – легенів і простати. Також останнім часом збільшується кількість новоутворень шкіри, розповідає директор онкодиспансеру Володимир Шевченко. Ковід впливає на статистичні дані, звичайно, тому що наші пацієнти не доїздять, не доходять до онкодиспансера, лікуються від ковіду і від його ускладнень. Всі такі основні заходи медичні на місцях, сімейних лікарів, вони направлені більше на роботу по ковіду, перенавантажені лікарі, тому в меншій мірі звертають увагу на злоякісне утворення. Вже зараз у нас збільшилась кількість занедбаних випадків пацієнтів, які до нас приїздять вже з 3-4 стадії. Це друге хірургічне відділення онкодиспансеру. Тут роблять до 1000 операцій на рік на молочних залозах, шкірі і органах черевної порожнини. Видаляють патологічні новоутворення, а також проводять мамопластику. Декілька років проводимо і лапароскопічні операції на товстому кишковику. Це видалення частини кишковика, наприклад, резекція кишки лапароскопічна, якщо це має технічні можливості. Забезпечується більш зручне для пацієнта одужання за рахунок лапароскопічних операцій. Ми освоїли вже онкопластичні операції, які можуть на рівні косметичний ефект залишати, який задовільняє жінку. Щодо профілактики онкопатологій, медики радять не ігнорувати профілактичні огляди, вчасно лікувати хронічні захворювання, відмовлятися від шкідливих звичок і знизити рівень стресу. Я думаю, що і далі все буде добре, і я буду жити, і буду радувати своїх рідних і всіх своєї присутності на цій планеті.
Анна Книж, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко та Олександр Сокол. Новини на Суспільному, Суми. За словами директора обласного онкодиспансеру, Сумська область за поширеністю онкозахворювань посідає четверте місце в Україні. Показник захворюваності на Сумщині складає 340 людей на 100 тисяч населення. В середньому по Україні це 260 людей на 100 тисяч населення.